Я хочу сказати, що в Україні, яку ми з вами побудуємо, буде багато зібрань людей. Ми будемо вітати людей, які не будуть сидіти на дивані і думати, що хтось за них вирішить їхню долю. Ми будемо вітати людей, які будуть самі свою долю творити. І я впевнений, в Україні, яку ми з вами побудуємо, має бути багато мітингів, має бути багато дискусій, має бути багато ініціатив. Такою є ми унікальною країною. Ми справді на різноріжжі кількох цивілізацій. Неможливо в Європу потрапити з Азії або з Європи до Азії, минуючи Україну, якщо ти йдеш пішки. Така наша доля, така наша сила насправді, поєднання людей з багатьма кров'ями, культурами, поглядами. І це те, що робить сильним народ Сполучених Штатів, де ці культури поєднуються в їхньому знаменитому плавильному котлі. Це те, що зробило сильною Швейцарію, де зустрілися кілька видатних країн і утворилася одна з найуспішніших держав світу. І я впевнений, що така різноманітність, вона обов'язково дасть силу, дасть потужну енергію і для процвітання тієї України, яку ми побудуємо. Єдине, що в цій Україні не будуть мітинги оточуватися тисячами поліцейських і нацгвардійців. Для підтримання порядку на звичайному зібранні звичайних людей достатньо 2-3 поліцейських, які просто будуть своєю присутністю означати, що порядок є і цього буде достатньо. А Національна гвардія взагалі ніколи не буде в нашій країні залучатися до жодних поліцейських заходів. Це і зараз заборонено Конституцією. Конституція не дозволяє залучати воєнні формування для обмеження прав і свобод громадян. А в новій успішній Україні, де ми побудуємо, Національна гвардія буде реорганізована в справжню резервну армію, де будуть служити добровольці, вони будуть готуватися до відсічі за швейцарським зразком будь-якому окупанту, хто би не задумав знову загарбати нашу землю. В новій Україні, яку ми побудуємо, тут я повністю погоджуюся з Семеном, не буде людей, які будуть продаватися. Як можна йти за кілька сотень, чи неважливо, кілька тисяч гривень на мітинг? Це принизливо для людини, це проституція насправді. І в країні, де буде дуже вільний бізнес, а ми хочемо, щоб ми побудували з вами країну з найвільнішим у світі бізнесом. Щоб в Сінгапурі, в Гонконзі, в інших дуже відкритих економіках обговорювали, українці молодці, вони пішли ще далі. І в такій країні буде достатньо гідних робочих місць. В такій країні будуть конкурувати за кожного кваліфікованого працівника. І ніхто не може навіть замислитися, що я піду принижуватися за когось, в що я не вірю, чого я не хочу стояти за гроші. І ми обов'язково з вами до цієї країни прийдемо. Я хочу, щоб ми з вами оглянулися назад. 17 жовтня, вже більше 2 місяців тому, ми прийшли з вами під парламент з 3 дуже простими вимогами. Ухваліть закон про антикорупційний суд, скасуйте депутатську недоторканність і зробіть нові правила виборів, щоб люди, українці, могли обирати своїх представників до парламенту, а не вибирати між представниками олігархів. Пройшло багато днів, непростих днів. Ми з вами були змушені і протистояти спецпризначенцям, і захищати спецпризначенців від провокаторів, яких сюди засилали їхні колеги великою кількістю, і витримувати величезний потік лайна, який на нас лили. Пам'ятаєте, спочатку ми були людьми олійника, які готують державний заколот. Потім ми були людьми Саакашвілі, потім разом з Саакашвілі ми були людьми Курченка. Зараз я вже заплутався, чиї ми люди в їхній термінології, але цей потік лайна і брехні не припиняється, лється далі.
і навчити людей мати власну голову, навчити не вірити цій пропаганді брехні, в якій нинішній президент, поза сумнівом, правніший за попереднього, це одне з наших завдань. Але чому я згадую це 17 жовтня? А тому що, друзі, кожна з вимог, заради якої ми сюди вийшли, почала виконуватися. Законопроекти, про які я говорю, роками лежали в Верховній Раді, і ніхто до них не торкався, бо вони реально підривають владу олігархів. Але ми з вами пригадуємо, спочатку парламент зробив перше голосування до скасування депутатської недоторканності. А потім парламент зробив перше голосування для встановлення нових правил виборів. І цього тижня сталося найбільш страшне для них. Президент України був змушений подати до Верховної Ради законопроект про антикорупційний суд. Законопроект, якого він найбільше боявся, і не тільки він. І ви бачили, скільки було зроблено зусиль, щоб нічого не робити. Але кожна з вимог, з якими ми вийшли під Верховну Раду, завдяки нам, завдяки тим людям, які підтримали ці вимоги, почали виконуватися. Ясно, що це тільки малесенький рух вперед. Ясно, що нам ще доведеться з вами боротися, щоб закон про антикорупційний суд був не тільки внесений, але й ухвалений. І ухвалений так, щоб цей суд реально був незалежним, і щоб він почав відправляти за грати топ-корупціонерів рівня Петра Порошенка і тих, хто з ним співпрацює. Це буде велика боротьба. Ясно, що на творенні цього самого антикорупційного суду ми з вами не можемо зупинитися. Завдяки нашим з вами зусиллям, завдяки тій боротьбі, в якій ми опинилися, все суспільство розуміє, та треба багато що міняти в державі, щоб вона стала доброчесною, щоб вона стала військово непереможною, щоб в ній був справді найбільший у світі вільний бізнес. Але, повторюся, ми з вами по цій дорозі вже пішли, і навіть парламент, навіть президент, центри корупції, центри Малоросійщини, центри штучного управління Путіним, який контролює і більшість народних депутатів України, і президента України, через цю саму кляту топ-корупцію, вони почали виконувати вимоги в інтересах суспільства, вимоги, за які ми вийшли. І я хочу всім подякувати за це і всіх попросити про це замислитися через потік лайна, через людей, які на нас насилають, через багато інших перепон, ми з вами почали перемагати. І це обов'язкове завдання, яке ми з вами зробимо наступного року. В країні буде утверджена доброчесна держава, бізнес почне отримувати найбільшу у світі свободу, а українська оборона буде зразковою у світі. В неї будуть вчитися експерти зі Сполучених Штатів, експерти з Ізраїлю, експерти вже згаданої мною Швейцарії. І все це завдяки небайдужим людям, яких страшенно приємно бачити тут, і яких, я впевнений, є сотні тисяч, а будуть десятки мільйонів по всій країні. Бо ми розбудимо все суспільство і покажемо всьому суспільству, що ти і є Україна, ти і є влада, ти і є гідність, ти і є порядок. А корупція, проституція, провокація – це буде минуле, яке будуть вивчати краще, ніж я, історики. До зустрічі!